10 випадків нового підвиду штаму COVID-19 Еріс наразі виявлено в Україні. Таку інформацію оприлюднено на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Мова про 6 регіонів – Дніпропетровщину, Сумщину, Хмельниччину, Тернопільщину, Чернівеччину, а також Закарпаття. Він підтверджений, просто ми наразі в себе в установі таких підтверджуючих документів не маємо. Ми їх ще не отримали, напевно, якісь затримки у самому оформленні документів. Штам на Закарпатській області може циркулювати відповідно, так як Закарпатська область є особливою територією, є прикордонною територією, і у зв'язку із військовими діями велика кількість населення мігрує як і по загалом по території України на Закарпаття, так і через Закарпаття у країни Європи, тому ризик і виникнення, і поширення нових штамів, відповідно, існує, і він є, і він зберігається. Еріс – це варіант штаму коронавірусу Омікрон. Для довідки, наразі на території України циркулює майже 14 різних штамів вірусу довкола Омікрону. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кажуть епідеміологи, глобальний ризик для громадського здоров'я населення даного штаму оцінюється як низький. Штам новий, який виявлений, не несе глобальної якоїсь загрози. Викликає такі ж самі симптоми, як і омікрон, тобто це кашель, чихання, може бути втрата нюху, може бути температура висока, нижча, загальна слабкість, болі в м'язах, головні болі. В когось це можуть бути якісь складніші випадки у людей, які мають якусь супутню патологію. Любов Данич наголошує, якщо не лікуватися за наявності різних патологій, не виключені летальні випадки. Тому не варто займатися самолікуванням, а звертатися до медиків за фаховою допомогою.